Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ранок п'ятниці. Обіцяла, що будемо далі проговорювати, що вчора відбувалося на саміті Шанхайської організації співробітництва і що це означає для нас, які сигнали ми маємо почути, які сигнали почув світ. Але спершу хочу проговорити про сигнали радіо НВ, тому звернуся до усіх наших слухачів в Сумах, Запоріжжі та Шості. Там ми замінили передавачі і просимо дуже вас оцінити, як змінилася якість сигналу. Якщо ви живете в цих містах, Суми, Запоріжжя, Шостка, нагадаю, то, будь ласка, дайте нам відповідь на два запитання, всього лише на два. Посилання на анкету є на нашому сайті Радіо НВ. Будемо дуже вам вдячні, тому що для нас дуже важливо, щоб ви нас чули і чули в гарній якості. Ну, а зараз почуємо Ігоря Самоволоса, директор Центру близькосхідних досліджень. Разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні! Вітаю, вітаю вас, Героям слава. Вчора відбувалося 3 і 4 та липня відбувався оцей саміт Шанхайської організації співробітництва. Мені здається, що попри те, що це все ж таки, знаєте, саміт, який не об'єднав стільки країн, скільки об'єднала Україна на саміті миру, все рівно до нього була пильна увага, тому що ми почули там заяви і Сі Цзіньпіня, та, який назвав Путіна своїм другом, і ми бачили ось ці дружні і міцні обійми. Ми побачили, як Путін дещо також змінив риторику, тому що якщо раніше в ШОС Китай був десь на рівних ролях з Росією, зараз він займає основну роль, і Путін, ну, не можу сказати, що він прям, знаєте, став на займає нижчу сходинку, так, але тим не менше він намагався принаймні під час цього саміту, як мені здалося, вислужитися для Китаю. Так само дивним було те, що вони зібралися в Казахстані, так подяки лунали і від Путіна, і від інших керівників інших держав Казахстану, а ми знаємо, що Казахстан, в принципі, є нам дружньою країною. От хотілося, власне, проговорити про результати ось цього саміту. Що найголовніше, що ми мали для себе відзначити, Україна? Ну, я думаю, що спочатку такі конкретні результати – це те, що Білорусь стала повноцінним членом цієї організації. А це спроба, так би мовити, розширити регіональність, тобто вийти за межі регіональності, тому що станом до вчора, позавчора, можна було говорити, що ШОС – це абсолютно, очевидно, регіональна організація, яка об'єднує країни, що знаходяться, скажімо так, в Південно-Центральній Азії. І нагадаю, що ініціатива цього була, власне, китайська. Тому що Китаю потрібна була легальна і абсолютно правова підстава для активної експансії в країни Центральної Азії. І він вигадав цей формат, який дозволив йому просувати свої інтереси в Центральній Азії. І по тому, як зустрічали Сі Цзіньпіня, по тому, скільки уваги приділялося китайському лідеру з боку центральноазійської країни, в першу чергу, звісно, Казахстану, бо Казахстан тут є одним з ключових країн експансії китайської, можна побачити, наскільки Китай виявився результативним, успішним в цій стратегії. Зрозуміло, що Росія на тій зустрічі, ну от вона лобіювала вступ Білорусі для того, щоб довести, що ця організація не лише китайська, не лише яка просуває китайські інтереси. І разом з тим вступ Білорусі спробував показати, що ця структура разом з БРІКС має такий антизахідний характер, ґрунтується на принципах, які ідеологічно, в даному випадку, все одно Росія формує сенси. І, відповідно, ніхто серед присутніх не буде публічно оспорювати тези
російського диктатора, і, власне, так воно і сталося. Ніхто ж там не сказав Володимиру Путіну про те, що, слухайте, ж брешеш, да? Всі ж кивали і робили вигляд, що так і є. Ну, от, що це, так. Що це, мовляв, не він винен в тому, в чому він звинувачує Захід, та, і в тому, що відбувається в Україні. Власне, я теж, коли чула ось цю промову, мені здалося, що по Фрейду він зробив паузу, щоб сказати, що війну, яку ми розв'язали, але ні, він сказав, що, звичайно, знову ж там щось почав про кризу, про те, що винні всі, окрім нього, і якось так намагався заплутано пояснити, що він робить в Україні. Так, і я би звернув увагу, що вчора він дуже багато говорив про переговори, про припинення вогню, правда, на своїх умовах і багато чого іншого. І тим ми їм ще раз підтверджуємо, що його ключове завдання – це так підіграти Китай. Тому що китайський план, або псевдокитайський план, або китайський план, який залишається на... станом на зараз найбільш розмитим, і дуже важко його взагалі оцінити і з нього зробити якийсь вижимку конкретики, її практично немає, то все одно він якби підіграє китайському плану, тобто, виходячи з того, він залишається на столі, вони будуть намагатися його далі просувати. І в цьому контексті, от, власне, всі заяви Путіна, які прозвучали вчора. А, власне, про заяви Путіна та і про мирні перемовини, і про війну в Україні я також хочу поговорити. І хочу поговорити про запрошених і про їхнє ставлення. Спочатку ось про те, що ви зазначили, що Лукашенка запросили до ШОС. І коли ми говоримо, що ви от говорите, що конкретики нібито немає, ми ж розуміємо, що, напевно, є певна конкретика за лаштунками, і є певні гарантії, які, напевно, вони дають Лукашенку, щоб той приєднався. Тому що, погодьтеся, дуже дивно виглядає, що Лукашенко приєднався. Та, де Лукашенко, а де Шанхайська організація співробітництва. Але ми бачимо, як Китай зацікавлений так само в території Білорусі. І враження, знаєте, що Китай зараз має якраз фокус на ось всіх пострадянських державах. Можливо, Лукашенку дали якісь гарантії, що він до цього приєднався. Ну, напевно, чомусь. Ну, тут питання, а власне, я не знаю, дивіться, коли ми говоримо про те, що Лукашенко ніяк, ну, тобто він стримує Путіна і не йде війною в Україну, можливо, це, знаєте, один із кроків, щоб все ж таки його втягти в війну в Україну, і от вони затягли його до ШОС. Ні, я не думаю. Я думаю, що станом на зараз щодо таких ключових базових питань війни і миру Лукашенко може сам приймати рішення, і він чудово оцінює стан і готовність своєї армії, і, власне, ті наслідки, які можуть статися в разі його підключення до війни. І це означає, що він маневрує, це правда. Я не знаю, наскільки можна дати гарантії. Гарантії, якщо одна сторона лише дає гарантії Лукашенку, що той залишиться при владі, збереже свою посаду, це ці гарантії діють лише до того моменту, як, власне, ця сторона спроможна їх гарантувати. А ми знаємо, що ця гоп-компанія, вона доволі, ну, має одну специфіку. Тобто в разі Шухера вони доволі швидко розбігаються в різні сторони. І про це можна уважно простежити по країнам Центральної Азії. І вони от якраз той же самий Казахстан, де проходив цей саміт, ми бачимо, наскільки він розкладає яйця в різні кошики, а і перебуває в такій, знаєте, розтяжці, тому що з одного боку вони побоюються Росії і небезпідставно, і заяви різних російських політиків, коментаторів свідчать про те, що в відносинах між Казахстаном і Росією складається доволі непросто. А разом з тим в казахському керівництві, казахстанському керівництві є чимало людей, які побоюються експансії Китаю.
і це також загроза, причому в деяких аспектах навіть більш чітко виражена економічно, ніж там російська. От тому вони граються між цими двома країнами. А я тут давайте згадаємо, що той же самий Токаєв активно залучає в регіон західні інвестиції. Тобто це для нього одна фішка. Його план передбачає збільшення і американських, і європейських інвестицій. І якщо подивитися по інвестиціях, то саме європейські інвестиції, американські найбільші в Казахстані. Тобто важко сказати, що там така ситуація цілком однозначно визначена. Mm-hmm. От. Але Білорусі, що може запропонувати Білорусі? Ну, по великому рахунку, це такий політичний крок, який скоріше потрібен, ну, якби він дає можливість диктатору всередині країни, Лукашенко, я маю на увазі, всередині країни демонструвати якусь певну успішність, те, що росте процент жирів, як казав класик. А з іншого боку, звісно, це аргумент для Росії, аргумент, можливо, для Китаю в таких переговорах з іншими країнами. Ну, можливо, ви праві, для Китаю навіть більше, ніж для Росії. Угу. Давайте ще про одного поговоримо лідера. Ну, не можемо називати Лукашенка лідером Білорусі, це диктатор Білорусі. Я хочу поговорити про лідера Туреччини Реджепа Тайіпа Ердогана. Він також був присутній на ШОС і так само слухав Путіна, і Путін також сказав, що вони дружать, але тим не менше, коли Ердоган заявив про те, що він готовий виступити посередником, відіграти ось цю роль, щоб припинити україно-російську війну, і згадуємо те, що Путін сам згадував Стамбульські домовленості, і тут Ердоган нібито логічно сказав, давайте, я готовий далі вам допомогти бути посередником, Пісков дуже грубо сказав, що ні, це неможливо, мовляв, що і він навіть не пояснив, чому Кремль проти участі Ердогана. Що це було, на вашу думку? Ну, значить, не домовилися. Це ж просто. Ердоган зазвичай їде з комплексним якимось рішенням, туди він, як в один вареник, запихує весь сир. Тобто економічні, політичні, конфліктні моменти. І пробує все це вирішити з комплексом. Ну, воно погано вирішується. І ми бачили вже неодноразові візити Ердогана там до Путіна. І власне, особливого результату ми не бачимо. Ну, і до всього іншого, згадаємо, що Путін планував приїхати до Анкари, зустрічатися з Ердоганом. А де? Ну, власне, а що тоді змінилося? Ну, от змінилося, тому що, ну, об'єктивно кажучи, ну, не можуть вони, в принципі, домовитися. Тобто, немає там базової, ну, розумієте, занадто багато відмінностей, занадто багато конфліктних ліній. Ви не можете вирішувати питання там, ну, по одному регіону, не беручи до уваги там іншого регіону, ту ж саму Сирію. Да? Тобто це там по Південному Кавказу також, бо це залишає дуже багато. Турки рівносно дивляться на посилення російського впливу в Азербайджан. Воно їм теж не дуже сильно потрібно. От. Ну і багато чого такого іншого, в принципі, ну, крім економічних таких очевидних речей, які росіяни там вкладали ресурси в АКУЮ, атомні станції, або там фінансували інші такі гігантоманію, да, Ердогана, то разом з тим є ж і конкретні борги за газ, відтермінування тих виплат і все інше, які теж треба вирішувати. Да, з цього боку вони тримають, як би мовити, турків в напрузі і постійній загрозі. Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що вони взаємозалежні. Але
цієї взаємозалежності економічної, маю на увазі, як хаб Туреччина продовжує існувати для Росії, і не дарма вони знов починають говорити про 100 мільярдів доларів товарообігу і все інше, наскільки це важливо. Тобто економічний аспект дуже важливий і для Росії, і для Туреччини. Але цього не вистачає для того, щоб запустити політичний трек. Не вистачає, тому що Туреччина... Ви ж пам'ятаєте, що взагалі почалися перед цим розмови про те, що Туреччина може приєднатися до ШОС. І були заяви, але не було. Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про те, як пишуть і що пишуть про це західні ЗМІ. Ми пам'ятаємо, що ШОС вона була створена як така організація, яка буде протидіяти тероризму. Там у Китаї теж були свої інтереси. Зараз, що зараз перетворюється ця ШОС, про це пишуть західні ЗМІ, про те, що якраз Путін і Сі поглибили антизахідний альянс під час цього саміту. Пишуть про зміцнення партнерства в Азії Путіна, так само пишуть. Як має світ реагувати на те, що відбувається? Тому що, по суті, Путін справді дуже відкрито зараз, не те, що формує, тому що тут невідомо, хто формує цю вісь зла. Можливо, Путін формує, а Китай утримує, чи навпаки. Ми бачили поїздки Путіна до Кім Чен Іна і угоду, яку він з ним підписав. Ми бачили його візит до В'єтнаму. Ми бачили і Китай, як... Так само проїздив, Сі Цзіньпінь, в нього також був європейський тур. Що має зараз зрозуміти світ? В що перетворився цей ШОС і чим він може йому загрожувати? Чекайте, я іноді дивуюся цим західним аналітикам, які преподносять, як капітан очевидність, преподносять очевидні речі і роблять з нього, так би мовити, сенсацію. Насправді зрозуміло, що Росія буде використовувати будь-які міжнародні майданчики, де вона присутня, для того, щоб формувати альянс. І це абсолютно природньо, тобто це не є якимось злим умислом або дипломатичним талантом. З іншого боку, ми бачимо, наприклад, цей чудовий пасаж, як Путін розповідав про Талібан, про те, що вони разом з ними будуть боротися проти тероризму і всього іншого, тим чим, пояснюючи активізацію співпраці з цією терористичною організацією. Це якраз гарна ілюстрація того, що, розумієте, кожну дію можна виправдати і пояснити, і навісити певні бантики. Але я на прикладі Казахстану вже пояснював, що суперечності всередині цієї організації, особливо для країн Центральної Азії, багато. І тому навряд чи Путін може очікувати від них 100% підтримки його позицій. Скоріше за все, вони будуть і далі маневрувати для того, щоб зберегти як мінімум собі поле для можливих переговорів з Заходом. А чи розуміємо ми ось ці суперечності, які існують зараз в ШОС, і чи можемо ми їх використати? Ми їх розуміємо, інакше ми про це не говорили, а використати це складніше. Особисто ми навряд чи можемо, в кращому випадку ми можемо і повинні підтримувати якийсь певний рівень контактів і комунікацій з цими країнами, тобто формувати лобі в цих країнах, тих, хто не хоче подальшого поглинання Росією їх суверенітету. Але зрозуміло, що це більш ширша стратегія. Це стратегія, яку може реалізувати великі фракції. Це Сполучені Штати Америки, Європейський Союз і Туреччина, до речі, яка також, в принципі, відіграє немалу роль, відіграє в Азії.
Чому я питаю вас про ось ці суперечності, чи бачимо ми їх ми і чи помічаємо їх світ? Тому що мені здається, от коли ми з вами говоримо про те, що там існують справді суперечності, і Китай десь використовує Росію, хоча Росія би теж хотіла використати інші країни, все рівно, незважаючи на це, мені здається, що у Заходу є певний страх перед Китаєм і особливо перед Росією, і вони бояться зробити певні кроки, і вони чомусь вірять в те, що вони в міцній зв'язці, і їм не можна підвищувати градус ось цієї суперечки, не можна дозволяти Україні бити по Росії. Тобто вони все рівно намагаються якось не спровокувати. Довгий час, знов-таки, це моя така суб'єктивна думка, що довгий час все-таки ці два кейси Захід розділяв. І китайський кейс, і російський кейс. І існує така доволі потужна школа міжнародних відносин в Європі, Сполучених Штатах Америки, які імені пана Кісінджера, які абсолютно впевнені, що можна саме використати ці суперечності, відмінності, конкуренцію між Росією і Китаєм на свою користь. Тут можна сперечатися, наскільки ця школа має рацію, чи вже вона залишилося в минулому, і, як кажуть, два рази в одну річку не повертається, і часи 70-х років вже не повернуться, коли це було можливим. Але вона є, і от, власне, більшість отакі подібних коментаторів, про яких ви згадували, вони спираються на цю школу. І взагалі я можу сказати мої спостереження за, так би мовити, оцією спільнотою фахівців з міжнародних питань. Вони на Заході, вони напрацювали от впродовж там 90-х, нульових років певні концептуальні теорії, і вони вважають, що достатньо дотримуватися цих теорій, і тому і все буде от як має бути. Тобто вони дещо закостеніли в своїх переконаннях і багато чого не бачать. Це стосується і переговорів, це стосується і війни, це стосується і от таких от глобальних конфліктів. Тобто трохи забагато стало рожевих поні. І на цьому фоні терористи, я маю на увазі Путіна, вони більш виходять ініціативніші і більш далекоглядніші. На жаль, пане Ігоре, не маємо більше часу, обов'язково будемо ще далі цю тему обговорювати. Я думаю, що ось ці відгуки з цього саміту ШОС, вони ще будуть впливати на наше з вами життя, і будемо про них також говорити в ефірі. Ігор Самоволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.